Поки дружини не було вдома, чоловік запросив до оселі малознайому жінку, яка згодом його обікрала. Курйозний злочин стався днями у Рівному. В обідню пору біля свого будинку рівнянин розговорився із незнайомою жінкою. Поспілкувавшись із нею, разом піднялися до нього квартиру. Після застілля з оковитою господар заснув. Коли ж додому повернулася 48-річна дружина, з'ясувалося, що їх обікрали. З оселі зникли золоті сережки, дві срібні каблучки та три одиниці біжутерії. Господиня про крадіжку одразу повідомила до поліції. За фактом крадіжки правоохоронці відкрили кримінальне провадження та почали пошуки жінки. Слідчо-оперативна група одразу встановила особу зловмисниці. Нею виявилась нещодавня гостя – 42-річна жителька Квасилова. Працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції затримали її на залізничному вокзалі, коли та вже збиралася сідати у потяг, аби дістатися додому. Правоохоронці з'ясували, що жінка, яка зізналася в усьому, вже неодноразово була судима за майнові злочини, за що перебувала у місцях позбавлення волі. За черговий злочин квасилівчанці загрожує позбавлення волі строком до 3 років.